Судноплавний гігант Хапаґілоїд, незважаючи на місію США, вирішив оминати Червоне море. Компанія зазначила, що її судна будуть утримуватися подалі від Червоного моря навіть після створення США оперативної групи для захисту ключового торгового маршруту від можливих атак безпілотниками та ракетами єменських хуситів. Останні події мало що свідчать про зменшення кількості нападів, і вівторок не був винятком. Коли контейнеровоз MSC United 8 був атакований, тарифи на контейнерні перевезення зросли на 26% за останні чотири тижні і, ймовірно, залишаться на високому рівні. Ситуація на одному з ключових торгових маршрутів світу залишається неоднозначною і потребує активніших дій від США.